Торт з халвою. Взагалі я завжди дуже полюбляла халву, але ніколи не задумувалась над тим, що з нею можна приготувати торт. В діжу міксера розбиваю 2 яйця категорії С0. Для концентрації смаку додаю в діжу дрібку солі. Також до яєць відважую потрібну кількість цукру. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління мінімум 10 хвилин. Просію та заодно відважую потрібну кількість борошна. На сито відважую відразу всю потрібну кількість кукурудзяного крохмалю та розпушувача. Та тепер все разом просію до борошна. До збитих яєць додаю відразу всі сухі інгредієнти та на найменшій швидкості міксера з допомогою насадки лопатка перемішую бісквітне тісто буквально декілька секунд. Своє готове тісто я переношу в уже підготовлену форму та ставлю форму з тістом в уже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 35 хвилин. Бісквіт вийшов дуже високий та пухкий. Для приготування ганашу потрібно зовсім невеличка кількість вершків, тому я відважую вершки жирністю 30% у невеличкий ковшик. До вершків додаю приблизно пів чайної ложки розчинної кави. Турку з вершками ставлю на невеличкий вогонь. Підігрітими кавовими вершками заливаю білий шоколад. Трішки перемішую шоколад з вершками лопаткою та для максимальної однорідності пробиваю ганаш занурювальним блендером. Відразу переливаю кавовий ганаш у одноразовий кондитерський мішок. Можна перейти до приготування прошарку з халвою на основі вершкового масла та згущеного молока. Починаю збивати вершкове масло на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. На найбільшій швидкості міксера збиваю масло 3 хвилини та тоненькою цівочкою додаю до збитого вершкового масла згущене молоко. Халву переношу в масляний крем та на найменшій швидкості міксера перемішую крем до однорідності. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Та тепер давайте доготуємо крем-сир. Всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. В миску до халви я відважую потрібну кількість сиру жирністю 23%. Та сюди ж додаю потрібну кількість вершків жирністю 30%. Тож додаю до всіх інгредієнтів розчинну каву. Збиваю крем до пишності та щільності. На дощечку викладаю трішки крем-сиру, щоб торт приклеївся. Та викладаю перший бісквітний корж. Та трішки просочую його. Викладаю на бісквіт потрібну кількість крему. Всередину бортиків викладаю масляний крем з халвою. Далі викладаю другий бісквітний корж. Викладаю рівномірним шаром крем-сир. Та роблю з цього ж крему бортики. Та всередину бортів викладаю кавовий ганаш на білому шоколаді. Викладаю на торт верх дном третій бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю його в холодильник просочуватись та стабілізуватись на цілу ніч.